Через масовану атаку шахедами у Києві без світла 77 житлових будинків і 120 установ. Це інформація від Міненерго. Ремонтні бригади працюють на місцях аварій, роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити електропостачання. Енергетики наполегливо просять економити світло та не перевантажувати мережі. Особливо це необхідно у період із 17 до 19 години. І, власне, про ситуацію, що сталося в енергосистемі, ми далі поговоримо із заступницею міністра енергетики України Світланою Гринчук. Вона на прямому зв'язку з нами. Пані Світлано, добрий день. Доброго дня. Отже, після масштабної атаки дронів цієї ночі у вашому відомстві повідомили про пошкодження лінії електропередач і про те, що можливі відключення світла в Києві, в області, також про пошкодження внаслідок падіння дрона на Черкащині було повідомлення. Розкажіть, будь ласка, більше, яка оперативна ситуація зараз в українській енергосистемі от на цей момент? Так, на жаль, внаслідок масованої атаки дронів цього ранку було пошкоджено магістральні лінії оператора системи передач, лінії повітряні. І внаслідок цього в нас в столиці залишалося десь 12 тисяч споживачів без світла. На сьогоднішній момент, на даний момент, вже всіх заживлено. В області тривають роботи з відновлення. Там також залишається десь біля 17 тисяч споживачів без світла. Однак ремонтні роботи продовжуються. Дійсно, можуть бути обмеження в Києві та області внаслідок пошкодження лінії, але хочу наголосити, що генерації електроенергії, яку виробляють наші електростанції, на сьогоднішній день достатньо для того, щоб покривати все наше споживання. А ще в Міненерго закликали людей все ж таки економити електроенергію. Як саме? Можливо, є якісь прості поради, що саме не вмикати, я не знаю, або в який час не вмикати? В пікові вечірні години, звичайно, от для жителів Києва і Київської області будемо дуже вдячні, якщо все-таки буде економний режим використання електроенергії. Це значно допоможе енергетикам збалансувати систему, тому що ми все-таки хочемо уникнути будь-яких відключень побутових споживачів особливо. Однак, поки лінії не будуть відновлені, можливі такі відключення. Останніми днями «Укренерго» все ж таки кілька разів було змушено залучати аварійну допомогу від наших західних сусідів. Розкажіть, будь ласка, з чим це пов'язано було і чи залучатимуть таку допомогу, от, наприклад, після сьогоднішньої атаки? На протязі двох діб перед цим були дійсно обмеження, був дефіцит в енергосистемі через те, що в один момент 6 енергоблоків вийшли в аварійний ремонт. Причини такого виходу зараз виясняють наші спеціалісти Держенергонагляду. Вже більшість з них відновлені, і на сьогоднішній момент ми не потребуємо аварійного імпорту, оскільки нашої генерації абсолютно достатньо, щоб покривати все споживання. Пані Світлано, а от у випадку тривалих морозів взимку, коли в наших партнерів теж зросте споживання електроенергії, чи зможемо ми розраховувати на їхню допомогу в цьому плані? На сьогоднішній день та ситуація, яка в нас є з генерацією, вона є контрольованою, нам повинно вистачати своїх потужностей. У випадках, коли можуть бути або пошкодження, або дійсно нам буде там через аварійні ремонти не вистачати, ми завжди можемо запитувати аварійний імпорт у наших партнерів, ми на це розраховуємо. В нас є такі можливості, пропускні потужності нашої енергосистеми між нами і Європою зараз 1,2 гігавати, планується збільшення цієї цифри. Тобто це стандартна ситуація, ми для цього і об'єднували, синхронізували нашу енергосистему з Європою, щоб у випадку, коли нам потрібен аварійний імпорт, ми могли його залучати. Так само ми надаємо цю електроенергію нашим партнерам тоді, коли їм це необхідно. Загалом, якщо говорити про загрозу масштабних ударів по нашій енергосистемі, от наскільки змінилася ситуація щодо захисту енергооб'єктів порівняно з минулим роком, наприклад? І який відсоток пошкодженого торік вдалося відновити?
Ситуація щодо захисту значно змінилася. Ми весь цей період від кінця попереднього опалювального сезону займалися і посиленням нашої протиповітряної оборони разом з Генеральним штабом, разом з Міністерством оборони, і також встановленням фізичного захисту на об'єктах енергетики для того, щоб захистити найбільш цінне, найбільш важливе обладнання. І я думаю, що це значно допоможе нам протистояти атакам. Ми бачили, яка масована атака була сьогодні. В той же час ми змогли її достойно відбити, і ті пошкодження незначні, які є лінії електропередачі, думаю, що вони швидко будуть відновлювані. Пані Світлано, прем'єр-міністр Денис Шмигаль пообіцяв, що до кінця зими тарифи на електроенергію і інші комунальні послуги не підвищаться. А в подальшому є плани підвищувати тарифи? Яким би міг бути економічно обґрунтований тариф взагалі на електрику, якщо говорити про це? Ну, на сьогоднішній день, так як і заявив прем'єр, це питання навіть не обговорюється. Ми всі розуміємо, що ми входимо в зиму, коли ми очікуємо, як і в попередню зиму, атак. Ми очікуємо, нам потрібно згуртуватися і бути всім сильними для того, щоб пережити цю зиму. Тому питання тарифів, як таке, яке є особливо чутливим зараз для населення, воно навіть не обговорюється. Я думаю, що у нас задача номер один – це пройти цю зиму, а далі вже, можливо, будуть якісь обговорення. Але на сьогоднішній день, абсолютно, так як сказав прем'єр, ніяких підвищень не очікується. Я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання. Я нагадаю, це була Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України.